Шановні громадяни України, ми відзначаємо сьогодні День Гідності і Свободи. Свято, яке показує, що для нас гідність і свобода – це свято. Відповідь на питання, хто такі українці і що для них головне. Ці слова я казав на цьому ж місці, у цей же день, рівно рік тому. Що відтоді змінилось? Чимало. В нашій країні, Європі, усьому світі. Але дещо лишається незмінним. Це відповідь на питання, хто такі українці і що для нас головне. Дві цінності нерозривно сплетені, як правий і лівий береги Дніпра, як синій і жовтий кольори, як слова Чубинського і музика Вербицького, як дві нитки візерунку на вишиванці, де зашифровано наш генетичний код. Це гідність та свобода. Ми завжди про це пам'ятали і не маємо права забути. Завжди це цінували і не маємо страху захищати. Ми завжди знали, чого хочемо. А цього року всі дізнались, що ми можемо. Це побачили друзі і вороги, союзники і партнери. Переконались ми самі. Хтось вкотре, дехто вперше. Але всі разом ми довели і продовжуємо доводити, що гідність та свобода для нас – свято. Це залишилось незмінним, і всі побачили, на що здатні українці. Всі побачили, які у нас захисники і захисниці. Як можна дати відсіч одній з найбільших армій світу і стати однією з найкращих армій світу. Хтось каже, звучить гучно. Так. Наше військо звучить гучно. І останні 8 років, і останні 9 місяців, коли до загартованих бійців приєднуються музиканти, актори, олімпійські чемпіони, айтішники, науковці, бізнесмени. Сотні тисяч українців, які не сіли в літак, а стали в чергу до військкомату і пліч-о-пліч, стали на захист нашої мрії навіки вільної України. І всі побачили, на що здатні наші цивільні. Всі побачили, які у нас громадяни, як можна ставати живою стіною на шляху військових колон окупанта. Голіруч сприйняти і розвертати ворожі танки і БТРи. Попри постріли і шумові гранати виходити на мітинги в окупації. Берегти український прапор і дочекатись ЗСУ. Затопити своє село, щоб не дати оркам прохід на Київ. Збити російський безпілотник банкою консервації. Дати окупантам насіння, щоб на місці, де вони згинуть, соняшники проросли. І всі побачили, які у нас лікарі, пожежники, рятувальники, залізничники, енергетики, фермери. Як можна бути на чергуванні кілька тижнів поспіль, витягати з поля бою десятки поранених, оперувати під бомбами і кулями, провести посівну і зібрати урожай. Читати лекції студентам онлайн у окопі, отримати диплом бакалавра онлайн у окопі. Всі побачили, які у нас волонтери і небайдужі люди. Як можна за лічені години зібрати на безпілотники, швидкі, оптику, на тепловізори, як дістати все, купити все, привезти все, а потім дістати, купити і привезти знову, бо це було не все. І у кожному селі варили борщі у банках і закатували тушонку на фронт, бо ми згоріли б зі стида, якби наші воїни їли просрочені пайки, як орки. Ми готові віддати останнє, аби український воїн виглядав гідно, воював гідно, перемагав гідно. І всі побачили, який у нас бізнес. Не олігарх, а сучасний, креативний, людяний і відповідальний бізнес. Як можна свій офіс, готель або спортзал перетворити на прихисток для переселенців. Як бренди модного взуття шиють армійські черевики, дизайнери жіночих суконь, бронежилети, виробник садових меблів виготовляє їжаків. Зіркова модель готує їжу для бійців і біженців. Телеведуча робить Бандера смузі, доктор наук сортує гуманітарку в Польщі, а
оперний співак евакуює на своєму авто сотні. Сотні людей. Всі побачили, які у нас діти. Як вони відмовляються від смартфонів і гаджетів, щоб передати кошти на армію. Як миють машини і продають малюнки, збираючи на ЗСУ. Як хлопчик втікає з дому, щоб записатись у ТРО. Як дівчинка 15 кілометрів веде авто з простріленими ногами, щоб вивезти 4 поранених дорослих. Всі побачили, який у нас народ. Готові віддати останнє. Готові стояти до останнього. Не втратили гідність, мужність, віру в себе. І об'єднались, щоб не втратити волю, не втратити незалежність, не втратити Україну. Можемо залишитись без грошей, без бензину, без гарячої води, без світла, але не без волі. І це залишається незмінним. Так, ми заплатили і продовжуємо платити за свободу дуже велику ціну. І ніколи не забудемо всіх. Всіх, хто віддав за Україну своє життя. І ніколи не пробачимо всіх, хто позбавив їх життя і хотів позбавити нас волі. Але головне, що це нікому не вдалося і ніколи не вдасться. Дорогі народи, ці слова я казав на цьому ж місці, у цей же день, рівно рік тому. Що відтоді змінилось? Чимало. На нашій землі з'явились воронки, у наших містах і селах блокпости та їжаки. На наших вулицях буває темно, у наших домівках буває холодно. Змін багато, але вони не змінили найголовніше. Бо найголовніше не ззовні, а всередині. І це залишається незмінним. І тому ми витримаємо, ми вистоїмо. Всі різні, але українці і українки. Захисники і захисниці. Всі, хто знає, треба бути гідним, а не здаватись. Бо здаватись українці не звикли. Тому що мають гідність, а тому свободу. Це залишається незмінним. Ми все подолаємо, пересилимо, переживемо, переможемо. І у День гідності і свободи зберемось на Майдані Незалежності, там, де завжди захищали гідність і свободу. На граніті, на барикадах під час Помаранчевої революції та Революції Гідності, там, де ми відзначали 30-річчя Незалежності України і там, де ми відзначимо День перемоги України. У мирному Києві, в мирній Україні я скажу про важливе, про головне. Те, що залишилось незмінним і залишиться незмінним. Слава Україні! Слава Україні!